однокімнатна квартира 36 метрів квадратних. Є тепла підлога, там де у нас плиточка, це частина кухні, санвузол, коридор. Вже є посудомийна машина, варильна панель, духова шафа, є місце під холодильник, виведені штропи під кондиціонер, балкончик також. Подивіться на цю кімнату. Яка вона світла, гарна. Є косметичний столик для дівчаток. Підходить під усі державні програми. Санвузол, тропічний душ. Тут у нас дзеркало з підсвіточкою, двері прихованого монтажу, пофарбовані стіни. Чудова квартира, 36 метрів квадратних та під державні програми. Друзі, звертайтеся, бо такі варіанти розлітаються дуже швидко.